Щодо потенціалу, який зростає, тому що справді, от відштовхуючись від попереднього запитання про Марка Міллі, цей потенціал насамперед зростає, будьмо відверті, за рахунок постачання західної техніки, за рахунок тих рішень, які за останні три Рамштайни у 23-му році були ухвалені. Це суттєва допомога, яка справді от зараз сприятиме Україні у створенні того броньованого кулака, який необхідний для наступу, де б він не відбувся і коли б він не відбувся, чи зараз ось найближчим часом весною, чи можливо трішечки пізніше. Але пригадується мені, як два тижні тому видання The Economist опублікувало статтю і там винесли всі українські медіа таку головну позицію з цієї статті про те, що потік західної допомоги, західної техніки перетворюється у річку. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням, що зараз річка техніки і всього необхідного для наступу лється таки до України? Не просто у частині номенклатури усього озброєння, яке тільки нам надано за останній час, це щось безпрецедентне із часів так званого першого ленд-лізу. Тільки одна бронетехніка за перші місяці цього року більше 1000 одиниць. Якщо разом усе скласти за вже трошки більше рік, як ми воюємо, то це вже кілька тисяч. Це неймовірно багато. Радянський Союз отримав усього за всю війну 12 тисяч одиниць бронетехніки, але масштаби тої війни і масштаби цієї війни неспівмірні. Україна вже стала фактично третім імпортером у світі усіх озброєнь, в першу чергу західних зразків. А якщо деталізовуватися до номенклатури, то щоб одночасно три бойові машини, важкі танки, маю на увазі «Леопард-2», Challenger 2 і Абрамс одночасно йшли в одному потоці, це щось безпрецедентне. Дійсно, це ота матеріально-технічна підвалина, котра однозначно покращить наші передумови для контрнаступу. І я впевнений, що він буде. Однак дуже важлива деталь, по-справжньому наступальні якісні операції потребують абсолютної інформаційної тиші. Про них можна говорити тільки в загальних речах. Персонально я ніколи не деталізовую фронт, де і за яких обставин це все відбудеться. Хай відбудеться приємність розчарування, аніж його гіркота. Харківську операцію ніхто не бачив, а вона склалася. Ну, однак я уточню все ж таки, тому що зараз складається враження, принаймні, що те, що відбувається на фронті на півдні нашої держави у вигляді знищення установок протиповітряної оборони Російської Федерації, знищенням колаборантів, контрбатарейної боротьби, яку ми бачимо, активної роботи і прильотів, наприклад, по Маріуполю. А ми всі знаємо прекрасно, публічно це заявляється і пишуть у ЗМІ аналітики про те, що це буде або Маріуполь місцем наступу, або Мелітополь, або одразу декілька буде таких штурмових дій, і потім вже по факту буде визначатися, який з них є основним. Тобто певна підготовча робота іде. І от якщо, пане Петре, порівнювати з серединою січня, коли ми говорили в медіапросторі про те, що, мовляв, російський наступ уже триває. Просто він такий повзучий, просто він такий повільний, він під Вугледаром, він під Бахмутом, є якісь спроби тиску. То чи можна от в загальних межах сказати, що український наступ уже розпочався? Я би не випереджав час і обставини. Що, на мій погляд, зараз відбувається? Я поділяю точку зору, що російський контрнаступ почався ще в листопаді, коли вони велике угруповання вивели із правого берега Дніпра Херсонщини, воно ж нікуди не поділося, і в першу чергу зосередили його на східному плацдармі, і Путін віддав не то 9-й, не то 10-й наказ виходити на адміністративні лінії Донеччини. Однак і досі ламають зуби об Бахмут, і досі ламають зуби об Авдіївку і під Вугледаром. Оце три головні стратегічні точки, де ми направду тримаємо шалену оборону. Бахмут, на мій погляд, і це, до речі, вже навіть не мій погляд, це в їхньому інформаційному полі така думка вже шириться, я маю на увазі, у ворожому, що це Сталінград навпаки. Що як свого часу Сталінград мав завдання перемолоти якомога більше нацистських військ, а потім зосереджені сили і засоби ударили і перейшли у стратегічний наступ. Отак самі вже їхні російські аналітики кажуть, що є всі ознаки того, що Бахмут це навпаки.
Тобто вони виконують роль нацистів. І він дійсно, Бахмут, має значення у частині перемелювання військ і нарощування сил і засобів з боку українців. Повторю удруге за нашу розмову, контрнаступ буде. А де? В якій точці? Чи це буде серія атак, а не одна якась велика атака? І, до речі, останній лист Пригожина, якщо уважно, ми його читали ось буквально на днях, з'явився, де він звертається до міністра оборони про недопущення флангових атак по ПВК «Вагнер», бо його тоді відсічуть від російських військ, також є ознакою того, що противник розуміє, наскільки все серйозно, і якщо взагалі об'єктивно, їхні контрнаступальні дії набирають обертів затища. Але разом з тим, скасувати ці колосальні піхотні хвилі, які вони на цю хвилину застосовують, ми не можемо. І мені видається, що ще той кінцевий надлом сповільнення і призупинки наступальних дій ворога і переходу його у повну глуху оборону ще не настав. Думаю, це мало би відбутися у найближчі кілька тижнів. Минулого тижня я читав репортаж української служби BBC з під Бахмута, і там боєць використав таке означення щодо цієї тактики м'ясних хвиль, що от те, що зробило російське командування, він сказав, це геніально. В їхній ситуації це геніально. Нам максимально дешевий ресурс вони витрачали, кидали на наші позиції, і як не крути, але позиції займали і, на жаль, продовжують займати. На жаль, вони продовжують це використовувати. Відтак, коли ми говоримо про нові хвилі мобілізації у Росії, мені видається, що радіти тут мало є чому. Тому що якщо бійці з передових позицій кажуть, що ця тактика працює, то, вочевидь, є ризики того, що вона може продовжувати працювати. Чи все ж таки я помиляюся? Щось може зупинити цю тактику, що вона або стане абсолютно неефективною, ну, на те, що люди завершаться в Росії, напевно, не варто сподіватися. То от як? Почнемо з кінця. Розраховувати на те, що там завершаться люди, поки що, направду, не видається. І не треба. Дійсно, маючи кілька сотень тисяч смертників, котрі поставлять до строю, дадуть автомата Калашникова чи рушницю Мосіна, а треба, тоді стануть із складів ППШ-41, ППС-42, здається, якщо я не помиляюся, там в них цих запасів цієї зброї разом поза 8 мільйонів, це я говорю про зброю Другої світової війни, і організують класичні піхотні вали. Нічого нового в їхній історії. Друга світова війна, їхня, особливо після Сталінграду, це нескінченний людський вал. Хто вивчав Бродівську операцію, так званий Бродівський котел, добре знає, німці мали достатньо боєприпасів у першу чергу стрілецького озброєння. Фізично не встигали перезарядати стрічки, от просто не встигали. Це саме стосується і Київської операції, коли Київ відвоювали, завалили німців колосальною кількістю піхоти. Це саме стосується операції «Багратіон», руху через Білорусь, ніхто би у тверезому глузді не втопив там десятки тисяч людей у білоруських болотах, а вони це зробили і досягнули результату. Розгромили командування, центр німців повністю. Німці не могли повірити, що таке може бути, але так сталося. І от вони повторюють цей свій класичний історичний досвід. Але все ж таки є нюанси, масштаби неспівмірні того часу і зараз. І попри те, що вони дійсно ще мають велику, колосальну піхотну силу, ми все ж таки демонструємо якість її перемелювання. Питання лише коли оця точка повного затихання контрнаступальних дій перейде у їхню глуху оборону. Оце питання.